Мене звуть Петровська Поліна. Мої мрії, я бажаю мати власний бізнес, який дозволить допомагати дітям-сиротам. Я люблю свою країну. Я бажаю, щоб був мир у всьому мирі. З дитинства я мріяла осені. Тому я вважаю, що цей конкурс є важливим кроком в моєму житті. А вам бажаю хорошого настрою і незабутніх почуттів. Дякую за увагу.